Вітаємо! Відбувся 7-й тур української прем'єр-ліги, тож пропонуємо вам оглянути його ключові моменти. Ми не оминули нічого важливого, тож за час перегляду ви будете в курсі найголовнішого. На вас традиційно чекають голи, суперечки і курйози. Будемо вдячні, якщо підпишетеся на ютуб-канал Фандей та вподобаєте це відео. Адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в ютубі. Поїхали! Відбувався з суботи по понеділок. Матчі «Динамо-Рух», «Кривбас-Ворскла» та «Шахтар-Оболонь» викликали найбільший інтерес, хоча загалом було чимало цікавого, а значить влаштовуватися зручніше. «Шахтар» після старту в Лізі чемпіонів приймав «Оболонь» у Львові. Гірники почали активніше і на 17-й хвилині вийшли вперед. Тривалий розіграш кутового призвів до пасу Тобіаса в падінні через себе і класного удару Бондаренка з льоту. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, традиційно пишіть «Бондаренко» у коментарях. Дещо курйозний момент за участі Ігоря Мединського стався на 33-й хвилині. Спершу він не влучив по м'ячу, Гіналду пішов у перехоплення, і гравець пивоварів борцівським прийомом його завалив, за що отримав жовту картку. Невдовзі Бондаренко міг оформлювати дубль. Судакові дав, Артем протиснув двох захисників і вискочив на ударну позицію, але не переграв Федорівського. Шахтар продовжив домінувати одразу по перерві. Класний удар завдавав Зубков на 50-й хвилині, але голкіпер гостей врятував свою команду. А ось тут Зубков продемонстрував свою фактично бразильську техніку та ефектно прорвався до штрафного. Щоправда, завершальний удар Кріськіва з його пасу влучив у суперника. Ще момент був у Бондаренка на 64-й хвилині. Він класно бив за меж штрафного, проте Федорівський знову дістав. Але невдовзі Шахтар таки дотиснув суперника. Міг забивати Судакова, але поцілив у стійку, а от Траоре був у потрібному місці у потрібний час. Буркініць відзначився першим голом цього сезону і зазнав ушкодження. Щоправда, продовжувати гру зміг. А далі «Оболонь» посипалася. На 78-й хвилині Судаков класно прорвався ледве не з центру поля з м'ячем, увійшов до штрафного і забив. Цим голом Георгій ніби ще раз вибачився за нереалізований пенальті у нещодавньому матчі Ліги чемпіонів проти «Болоньї». А поставив крапку у поєдинку Невертон. Він втік з м'ячем фактично з власної частини поля, протягнув його через чималу відстань і переконливо переграв голкіпера «Оболоні». Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Невертон» у коментарях. За безгольовий матч проти «Болоньї» Шахтар відігрався на «Оболоні» 4-0. «Динамо» зі 100% показником здобутих очок приймало «Рух», готуючись до старту основного раунду Ліги Європи. Львів'яни з перших хвилин виглядали сміливо і атакували ворота суперника. Ось тут подача з лівого флангу завершилася ударом Красноперя головою з меж штрафного і сейвом Бущана. А на 38-й хвилині Бущан не вперше припустився помилки, спрямовуючи м'яч уперед, що перетворилося на момент Красноперя, з яким впорався сам голкіпер киян. Загалом обом командам гостро не вистачало якісного завершення, як, наприклад, у цьому епізоді, коли Ярмоленко небезпечно прострелив з правого флангу, але ані Ванат, ані Буяльський як слід пробити не змогли. Як і у цьому епізоді, коли Ярмоленко і Ванат фактично завадили одне одному пробити якнайкраще з вигідної позиції. А на старті другого тайму Краснопір реалізував вихід вічневий з Бущаном і переграв його, проте гол не зрахували через офсайд. Судячи з повтору, форвард «Руха» дійсно перебував у положенні поза грою. А розмальовка від ВАР дає можливість переконатися у цьому на 100%. Згодом у гостей був ще один класний момент, коли Карабін бив з меж штрафного. Бущан не зреагував, але врятувала стійка. На 70-й хвилині Краснопір не реалізував іще один вихід на рандеву з Бущаном. І в наступній атаці вже «Динамо» мало супершанс забити переможний гол, коли Шапаренко ефектно крутив м'яч, проте поцілив у попередчину. А на 76-й хвилині кияни розвинули класну контратаку, яка завершувалася ударом того таки Шапаренка з меж штрафного та суперсейвом голкіпера Ледвія. Незадовго до старту компенсованого часу каркас знову врятував «Динамо». Це Климчук бив головою з лінії воротарського і влучив у попередчину, а після зафіксували офсайд.
Від вас подобайка, якщо бажаєте команді Шоковського успіхів в основному раунді Ліги Європи. А поки що Динамо Рух 0-0. Один з центральних матчів туру проходив у Житомирі, де Полісся приймало ЛНЗ. Уже на другій хвилині господарі могли відкривати рахунок після розіграшу кутового, однак м'яч лінію воріт не перетнув. Гості гостро відповіли на 7-й хвилині не без допомоги рикошету від суперника. Пасіч опинився на ударній позиції і переграв воротаря, але м'яч зрадницький оминув ворота. А на 34-й хвилині ЛНЗ приголомшив господарів, коли захисники Полісся забули про Топалова у власному штрафному, і він спрямував м'яч у сітку. Новачок черкащан визначився першим голом у їхній футболці. Перед перерви Гуцуляк спробував отримати право на пенальті, але швидше за все малював. Муравський зустрів його, але не робив нічого протиправного. Якщо вважаєте, що арбітр тут припустився помилки, пишіть «Гуцуляк пенальті» у коментарях. У Полісся була нагода зрівняти рахунок на 52-й хвилині. Розіграш кутового став затяжним. Зрештою Бабенко бив за меж штрафного, що перетворилося на пас для Пайшао, але той не переграв воротаря один в один. Згодом ЛНЗ ледве не упіймав суперника на помилці, але волонець з Чоботенком все ж таки ліквідували загрозу, хоч і не одразу. Небезпечний удар завдавав головою Гуцуляк на 66-й хвилині, але Кучеренко врятував свою команду. Полісся було активним у намірі відігратися. Тут вийшов потужний удар зі стандарту з дальньої відстані, але м'яч поцілив у стійку, хоча міг би вийти шедевр. А на 88-й хвилині житомиряни таки зрівняли рахунок. Михайличенко подав з глибини, Мустафаєв скинув на дальню стійку, куди набіг Гуцуляк. У Олексія Гуцуляка 4 голи та асист у 6 турах цього сезону УПЛ. Якщо вважаєте, що він заслуговує на виклик до збірної, подобайте це відео. У Полісся був шанс вирвати перемогу у компенсований до другого тайму час. Назаренко ефектно перехитрив суперника, прорвався у вільну зону і подав на Гуцуляка, якому не завадили пробити. Але Кучеренко в неймовірному стрибку дістав м'яч. Як і зробив це дещо згодом після прицільного удару Лєднєва за меж штрафного. В підсумку Полісся ЛНЗ 1-1. Один з лідерів УПЛ на старті сезону Олександрія приймала дебютанта лівий берег. Перша небезпека прийшла з правого флангу господарів. Безера подав, Смир не бив головою, але Механів засейвив. Звідти ж виник момент у команди Ротаня на 29-й хвилині. Щоправда, це вже Дживані змістився і класно пробив лівою ногою. Механів знову врятував. А перед перервою Даниїл Сухоручко отримав 2 жовті картки упродовж пари хвилин за грубу гру в епізодах, які цього не потребували, і залишив свою команду в меншості. Чим Олександрія скористалася просто на старті другого тайму, коли Мігель Кампуш ударом головою завершив розіграш кутового. Португалець відзначився дебютним голом в українській прем'єр-лізі, але і фінт перед асистом від Кравченка також заслуговує на відзнаку. Майже одразу класний момент був у Дживані. Він сам прорвався до штрафного і пробив під попередчину, проте Механів дістав. А на 67-й хвилині господарі збільшили перевагу і знову після розіграшу кутового з лівого флангу. Цього разу замикав інший центрбек Артем Шабанов. Голкіпер дістався до м'яча вже у воротах. Для Шабанова це перший гол у футболці Олександрії. Але цікаво, що у цьому матчі за команду Руслана Ротаня забивали саме центральні захисники. Згодом гості відіграли один гол, проте взяття воріт не зарахували через офсайд Синиці. Повтор сумнівів у цьому рішенні не залишив ніяких. Ще непоганий момент у лівого берега був на 90-й хвилині, коли Кобзар дограв епізод до кінця, зберіг м'яч у межах поля і пробив фактично з нульового кута, але Єрмаков парирував. Олександрія лівий берег 2-0. Інгулець завітав до Вереса і активно розпочав поєдинок. Зокрема, на 8-й хвилині це перетворилося на загрозливий момент та сейвку Жухаря. На 17-й хвилині П'ятов наважився на удар з дальньої відстані. Голкіпер Вереса хоч і впорався, проте не без труднощів. Впорався він із важким ударом Кисленка після подачі з кутового. А господарі відповіли лише на 23-й хвилині, і удар Луана був дійсно небезпечним. Куди загрозливіше атакував Верес на 31-й хвилині. Степанюк в падінні замикав подачу з правого флангу, але Паламарчук впорався з його ударом майже впритул.
Ледве не скористалися господарі і подарунком від суперника на 35-й хвилині. Козак навіщо скинув п'яткою до власного штрафного майданчика, м'яч підхопив Шарай і пробив у ближній. Проте Паламарчук врятував і тут. А на 39-й хвилині інголець повів. Кидання з-за бокової призвело до голу, коли Малиш зміг пробити з-під Протасевича. Це перший гол Станіслава Норі Малиша у нинішньому сезоні УПЛ. А ще до перерви гості збільшили свою перевагу. Козак подав зі штрафного з дальньої відстані, а Вілівальд замкнув головою. А от для Вілівальда це вже другий гол у поточному сезоні української прем'єр-ліги. Одразу по перерві Олег Шандрук провів три заміни і Верес кинувся відіграватися, а інголець загрожував їм на контратаках. Ось тут, наприклад, хороший удар за меж штрафного майданчика завдавав Сад. Верес створив непоганий момент аж на 65-й хвилині. Під час цієї атаки сталася серія ударів та рикошетів, але завершальний удар Кльоца таки став результативним. Відверто пасивна гра захисників гостей біля власних воріт коштувала їм пропущеного голу і претензій з боку голкіпера Паламарчука. А на четвертій компенсованій до другого тайму хвилині рефері призначив пенальті у ворота інгульця. Сталося це внаслідок єдиноборства Волохатого з Годію, який з'явився на заміну. Низка повторів так і не дала відповідь, за що арбітр Кубряк призначив 11-метровий, чи не так. Якщо вважаєте, що він припустився помилки, пишіть «Верес не пенальті» у коментарях. До позначки підійшов Мрвальєвіч, але не зумів переграти Паламарчука. Однак повтори одразу показали, що голкіпер гостей вискочив з лінії воріт до удару, а значить порушив правила і Верес отримав можливість перебити пенальті після втручання ВАР. Бив знову Мрвальєвіч і таки зрівняв рахунок у матчі, який все одно завершився із присмаком скандалу. У Рівному вийшла результативна нічия, Верес-Інгулець 2-2. У Кривому Розі зустрілися Кривбас та Ворскла і феєричним цей матч не назвеш. На 37-й хвилині господарі забили після розіграшу Стандарту, відзначився Твердохліб ударом у падінні. Однак взяття воріт не зарахувало через офсайд автора голу. Перевірка ВАР підтвердила, що Лайнсун прийняв правильне рішення, коли сигналізував про положення поза грою. І раптово вперед вийшла Ворскла. І є, де пововтузився з м'ячем у чужому штрафному, попри велику кількість суперників, і прицільно пробив. Гадаємо, за наполегливість легіонера полтавців цей гол може претендувати на статус найкращого у турі. Якщо згодні, пишіть і є де у коментарях. Але ще до перерви Кривбас відігрався. Поє пробив зі штрафного, влучив у стінку. Це призвело до відскоку, на який відгукнувся Соса. Дев'ятий номер Криворіжці відзначається вперше в поточному сезоні УПЛ. Парадоксально, але з подій другого тайму просто не маємо, що вам показати. Але там не було моментів дійсно вартих уваги. Тож констатуємо, Кривбас-Ворскла 1-1. В Одесі Чорноморець приймав Карпати. Львів'яни мали непоганий момент уже на 6-й хвилині, але завершальний удар Стеньо з близької відстані виявився вкрай невдалим. На 12-й хвилині одесит Рудько невдало вибив м'яч, що перетворилося на удар Мірошніченка по його воротах. Однак голкіпер парирував. На 39-й хвилині Чорноморець стрімко вийшов в атаку розіграшем від воріт. Кайо вибіг на ударну позицію, але не поцілив у ворота. Вирішальний момент у матчі стався на 52-й хвилині. Тарас Саків ідеально виконав штрафний, не залишивши шансів Рудьку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Саків у коментарях та поставте лайк цьому відео. На 64-й хвилині львів'яни залишилися в меншості. Адамюк отримав другу жовту за доволі грубий удар суперника рукою. Майже одразу у господарів була нагода зрівняти рахунок, коли Янаков завдав небезпечний удар, але поцілив у сітку зовнішнього боку. Карпати ж створили класний момент навіть в 10-х. Підлепанець прорвався через центральну зону і пробив фактично з лінії штрафного, проте Рудько парирував. Більше голів ми таки не побачили. Чорноморець-Карпати 0-1. Кадри в трансляції перед матчем «Колоса» та «Зорі» були чудовими і точно заслужили на ваш лайк. Господарі почали гру активніше і на 5-й хвилині момент був у Третьякова, але він не влучив у площину. «Зоря» відповіла на 13-й хвилині загрозливим ударом Вантуха з близької відстані, але після рикошету м'яч вийшов на кутовий.
Незадовго до перерви Цуріков опинився в класній позиції для забитого голу, але не переграв воротаря 1-1. І майже одразу стався суперечливий епізод, коли Вантух впав у чужому штрафному. Однак арбітриня Софія Причина рішуче призначила кутовий. Візуально здалося, що поправка насправді зачепив ногу суперника, однак Вантух падав настільки картинно, що це могло спантеличити арбітриню. Інше питання, чому ніякого впливу не мали арбітри на ВАР? Якщо вважаєте, що рефері помилилися, пишіть «Зоря пенальті» у коментарях. У другому таймі команди обмінювалися атаками, причому Колос мав деяку перевагу, але якісного завершення, як у цьому епізоді, бракувало обом. На 59-й хвилині Колос втік у контратаку, яка завершилася голом Третьякова. Однак його асистент Болівар перебував в очевидному офсайді, тож взяття воріт не зафіксували. Але свій гол Третьяков таки забив, і він став вирішальним. На 61-й хвилині новачок Колоса головою замкнув навіс з правого флангу. Максим Третьяков забиває у другому матчі за ковалівців поспіль. А міг саме Максим і оформити дубль, однак з його ударом із меж штрафного впорався Турбаєвський. Як і з ударом Антюха на 65-й хвилині впорався його візаві, воротар Колоса Пахолюк. А ось тут господарям забракло банального фарту, коли Алефіренко з вбивчої позиції спрямував м'яч повз ворота. Команда з Ковалівки здобуває свою першу перемогу у цьому сезоні. Коло Зоря 1-0. Дивимося на всі результати туру. Відзначаємо, що Динамо вперше у цьому сезоні УПЛ не перемогло. У неділю всі три матчі завершилися нічиїми. А в понеділок Коло здобув прем'єрну перемогу у сезоні, а Шахтар розтрощив Оболонь. Динамо та Олександрія зіграли однакову кількість матчів і мають по 16 очок. Далі йде Полісся, Шахтар та ЛНЗ. Напишіть у коментарях, хто ж стане чемпіоном України цього сезону. Загалом щільність у турнірній таблиці максимальна. Зокрема, Ворскла, Зоря та Карпати на відстані однієї перемоги від верхньої частини. У зоні перехідних матчів Колос та Верес, а у прірві Інгулець та Оболонь, які ще не перемагали. Назаренко з Полісся залишається одноосібним лідером бомбардирських перегонів з 6 забитими голами. Далі йде його партнер Гуцуляк, Гірник Бондаренко та Краснопір з Руха, які забили по 4. Наступний тур проходитиме в 4 дні. У п'ятниці його відкриють Верес та Шахтар. В суботу Кривбас прийматиме Олександрію, в неділю Динамо гостюватиме у лівого берега, а в понеділок Зоря зустрінеться з Ворсклою. Напишіть, який матч 8-го туру ви чекаєте найбільше, а також підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео. Гарного вам тижня!